партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Доброго дня! В ефірі «Тернопільська погода» і я, її ведуча, Наталя Волянюк. В народному календарі 6 липня – День Агрипини Купальниці. Вважали, що саме в цей день найкраще збирати трави та коріння для лікувальних цілей, адже саме в цей день вони набирають особливої цілющої сили. Також 6 липня відкривався купальний сезон. А чи сприятиме тернопільська погода? Цьому дізнаємося вже за мить. Привіт, мене звати Олег. Сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди на 6 липня. По області хмарна погода з проясненням, короткочасні дощі, місцями сильні зливи, грози, день місцями шквали 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі 13-18 градусів тепла, день 23-28 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм друзям. Добрий день, мене звати Максим. Я вам прочитаю погоду на 6 липня по місту. Хмарна погода з проясненнями, короткочасний дощ, гроза, в день град. Шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 16-18, в день 24-26 градусів тепла. 6 липня відзначають Всесвітній день поцілунків. Поцілунок, як вияв любові між чоловіком та жінкою, виник у Франції в 6 столітті і символізував єднання двох душ. Також поцілунок володіє надзвичайними можливостями, підвищує імунітет, спалює дюжину калорій, а також поцілунок володіє надзвичайними можливостями, підвищує імунітет, спалює дюжину калорій, запобігає появі карієсу та продовжує тривалість життя. Тож цілуйтеся на здоров'я, приємних вам вихідних! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.